Рік під вогнем. Із липня минулого року рашисти щодня тримають під прицілом Нікопольщину. Гатять і вдень, і вночі. Руйнують житлові будинки та інфраструктуру, калічать та вбивають мирних людей. А після підриву Каховської ГЕС росіяни лишили нікопольців ще й без води. Про наслідки останнього обстрілу та боротьбу за життєдайну – далі в сюжеті. Пан Олексій чудом вцілів. Чоловік зранку поїхав на ринок, а вже за півгодини ворожий снаряд поцілив біля воріт гаражу. Як наслідок, повністю розбита автівка, посічений фасад будинку та тріщини на стінах. Від виду рідної домівки, у якій володар прожив понад 30 років, Олексій не може стримати сліз. Біля 9 я поїхав на ринок. Дочкина машина. Сусід позвонив, сказав, що таке. Нічого сказати, просто все видно. Окупанти гадять ствольною артилерією. На добу випускають по 60 снарядів. Місцеві зізнаються, до постійних обстрілів звикли, але так гучно було вперше. Від потужної вибухової хвилі паркани літали по дворах. Летіли, це все тут пообривало, частина впала сюди, а частина пролетіла в будинок і впала там в городі. Вікна вибули, паркан, ну це ж дитячий будинок, все це потрощив. А ось пану Сергію уламки снаряду понівечили гараж, вхідні ворота, лобове скло машини та теплицю. Куски летіли от такого. А, оце ж воно, мабуть, і є. Воно. Російська армія відкрила вогонь о 4-й ранку вихідного дня, тож чоловік дивом встиг сховатися у підвалі. Я почув перший свист, на полоцку вверху. Прилетіло. Я вже з хати вискочив і стояв біля підвала. Ну, як такий, як потім де-то на Тимирязєва, там два було. Ну, а четвертий вже чую свистить і летить. Я повертаюся в підвал перед ногами головою. Отак так стрибнув, полетів. Слава Богу, що вона встигла. Інший снаряд ворожої артилерії впав біля гаражу. Вибухова хвиля вибила стіну та пошкодила авто. Осколками посікло трансформатор. Поруч живе пані Марія. Під час обстрілу вона поралася на городі. Це перший раз отакий сильний обстріл, що так низько летіли снаряди, свистіли. То обично ж як летить, десь летить. А то прямо казалося, як устанеш, так, що я боялася встати і голову підняти. Так довбала цю траву, так і присіла до землі і все. Через підрив росіянами Каховської ГЕС жителі Нікополя вже більше місяця без води. Для того, щоб відновити водопостачання, місцева влада вже запустила декілька проєктів. Реалізується два проєкти. Перший з них – це стратегічний. Держава реалізує проєкт побудови водогону з міста Запоріжжя до населених пунктів Марганець, Нікополь, Покров, Червоногригорівки і Покровської сільської громади. Цей водогін досить швидкими темпами будується. На багатьох ділянках вже закінчено земляні роботи, вже завозять труби і починається вже спайка труб. Наразі у Нікополі спеціалісти змогли частково повернути централізоване водопостачання. Вже понад 40% населення забезпечені водою у кранах. Даниїл Ніколаєнко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».